Ізраїлю на Господа, бо в Бога є милість і відкуплення велике в нього. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. якщо будеш пам'ятати гріх, Господи, Господи, хто ж стоїть? Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Ісус Христос, існуючи в Божій природі, не вважав за велич свою рівність із Богом, А применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Що перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі й під землею. І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас,